Підбити інформаційну риску середи. Мої колеги вже готові. Настав час дізнатися про головні новини 1 березня. Вітаю! Скандальне відео. Відповідь ЦАПа. Тиск на Укрпошту. Конфлікт із керівництвом. Зростання тарифу. Дорога електроенергія. Повна вартість квитка. Без пільг на проїзд. Руйнівні вантажівки. Тріщини у будинках. Без розваг. Дозвілля молоді. Нема тепла. Котельня не функціонує. На вершині. Енергетично сильне місце. У Мукачеві загорівся автобус із людьми. Пасажирський пас зайнявся близько 7 години ранку на вулиці Берегівській. За інформацією диспетчерської служби пасажирських перевезень, горів не маршрутний автобус, а, так би мовити, приватник, який, ймовірно, доставляв працівників на розташоване поруч підприємство «Точприлад». Не потрібно бути експертом, аби, дивлячись на ці кадри, зробити висновки. Пазик вигорів вщент і відновленню не підлягає. За попередніми даними, ніхто із пасажирів не постраждав. Прокуратура закінчила досудове розслідування у справі про корупційні схеми Ужгородської міської ради. Під час брифінгу заступник прокурора області Андрій Манькут оприлюднив відеодокази про домовленість та безпосереднє одержання хабара. Основними фігурантами справи залишаються троє осіб, серед них перший заступник Ужгородського міського голови Іштван Цап. Про все докладно у матеріалі Тетяни Легези. Цей відеоролик прокуратура вважає чи не головним доказом у вимаганні хабара Іштваном Цапом за сприяння у вирішенні земельного питання. На ньому чиновник нібито оцінює вартість землі, а відтак і розмір самого хабара. Йдеться й про сесію міської ради, на якій депутати мали погодити це рішення. Окрім цього, у справі фігурують ще двоє осіб. Це депутат Ужгородської міськради Станіслав Пономарьов та співробітник одного з комунальних підприємств Ужгородської міської ради Олег Громадський. На відео зафіксовано факт передачі та отримання грошей останньому, якого 25 січня і затримали із зміченими купюрами. За словами прокурорів, це лише частина відео, а позаяк слідчі завершили досудове розслідування, сторона захисту вже може ознайомитися із матеріалами справи. Досліджено епізод злочинної діяльності, який полягав в одержанні неправомірної винагороди від підприємства за одержання можливості викупити за більше ніж 180 тисяч гривень в приватну власність земельну ділянку площею 0,09 гектара. Сума неправомірної винагороди при цьому склала 45 тисяч гривень. Поки що підозрюваний Іштван Цап офіційно оприлюднене відео не коментує. Мовляв, тільки завтра його сторона ознайомиться із матеріалами. Як він сам сьогодні у телефонній розмові зазначив, уже отримали дозвіл. Нагадуємо, раніше в інтерв'ю він упевнено стверджував, що не винний, а справа замовна. Судячи з того ажіотажу, який складається навколо цієї справи, мабуть, є певні підстави вважати, що це доволі гарно зрежисована ситуація. Ну, ворогів багато,
Ворогів дуже багато. Попри це, відео він бачив і у день його оприлюднення висловив свою позицію з цього приводу на своїй сторінці у соцмережах. Дивлюся ролики правоохоронців. На Оскара, звичайно, не тягне. Але хлопці старалися. Хоча, якщо врахувати, що 3 місяці писали все в кабінеті, слухали усі телефони, якось не вражає. ПС, незважаючи на наші численні клопотання, нам матеріалів слідства для ознайомлення чомусь не дають. Також заступник прокурора Андрій Манькут зазначає, що підозрювані скористалися правом не давати свідчення проти себе. Втім, якщо у суді їх провину все ж буде доведено, їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Україна підписала меморандум із Міжнародним валютним фондом і таким чином відкрито шлях для виплати чергового траншу кредитів на 17,5 мільярдів доларів по програмі фінансової допомоги. Про це передають ЗМІ. Виплати були затримані кілька разів протягом останніх 2 років через відсутність прогресу у реформах. Тим часом член Ради НБУ Василь Фурман заявив, що черговий транш кредиту Міжнародного валютного фонду буде надано Україні уже у березні. Мукачево експортує товарів на 147 мільйонів доларів. Зовнішньоекономічна діяльність – один із основних напрямків розвитку економіки міста. Тільки за січень-липень 2016 року суб'єкти господарювання міста експортували товари на 146 мільйонів 900 тисяч доларів, імпортовано на суму 145,5 мільйонів доларів. Сальдо зовнішньої торгівлі товарами позитивне і становить 1 433 тисячі доларів. Серед основних підприємств-експортерів – ТОВ «Фішер Мукачево», завод «Флекстронікс», Мукачевський завод «Точприлад», ТОВ «Еномеблі ЛТД», «Інтеркаштан», «Мукатекс», «Біат Сейлс Мукачево», Мукачевська трикотажна фабрика «Мрія» та інші. Серед основних підприємств-імпортерів міста можна назвати ці ж, оскільки майже всі вони працюють на давальницькій сировині, що відповідно імпортують із-за кордону. У той час, коли Мукачівська міська рада заявляє про успішні показники у наповнюваності бюджету, голова Закарпатської ОДА говорить про протилежне. За його словами, Мукачево знову єдине в області провалило бюджет. Засвідчує свої слова опублікованим документом. Станом на 1 березня 2017 року місцеві бюджети Закарпаття зібрали загалом майже 520 мільйонів гривень, що на 75 мільйонів більше, ніж планувалося. Планові показники не тільки виконали, а й перевиконали всі райони, міста обласного значення та об'єднані територіальні громади, за винятком Мукачева, яке знову єдине в області не виконало бюджет, каже голова Закарпатської ОДА. Сума незібраних коштів у Мукачеві становить 2 мільйони 985 тисяч гривень. І за підсумками 2016-го, і за підсумками січня 2017 року, Мукачево також стало єдиним містом Закарпаття, яке не виконало бюджет. Найкращі місцеві бюджети за підсумками 2 місяців виконали Тячівський – плюс 176%, Берегівський – плюс 173% та Міжгірські райони – плюс 147%. Незгідний із керівництвом, пише заяву на звільнення. Подібного роду ситуація склалася у закарпатській дирекції «Укрпошти», до якої вчергове навідалась перевірка із Києва. Керівництво, як і працівники кажуть, підстав для таких частих візитів на Закарпаття немає. Однак вони добре розуміють, чому приділяється така прискіплива увага саме закарпатській дирекції «Укрпошти». В деталях намагався розібратися наш кореспондент Андрій Білканич, який далі продовжить. Хто не згідний, той проти нас. У таку ситуацію потрапив керівник закарпатської дирекції «Укрпошти». Віктор Войтко обійняв посаду у квітні 2016 року. Каже, не згідний з багатьма речами, що відбуваються у структурі. До прикладу, заробітна плата, яку отримує генеральний директор підприємства в Києві, а також його штат, становить десятки і навіть сотні тисяч гривень. З липня місяця був призначений генеральним директором Смілянський Ігор Юхимович, який був видано, йому було оклад 334 тисячі плюс надбавки. Він набрав в штат генеральної дирекції 50 чоловік Служби безпеки, які не пройшли люстрацію, і дав їм зарплату теж десь за 100 тисяч. Ну, розумієте, коли листоноші ходять і б'ють ноги за 900 гривень. Посадовець каже, сьогодні, коли листоноша ще донедавна отримував близько 1000 гривень, така фінансова прірва щонайменше аморальна. Тому він публічно висловив невдоволення. Як наслідок, часті перевірки з Києва.
І після того, як це все я почав заявляти, у вересні місяці прислали перевірку, незрозумілу, тільки для Закарпатської дирекції. То прислали службу, внутрішню службу безпеки в листопаді місяці. І коли вони нічого не знайшли, вони вже придумали щось до 2 неділі до Нового року прислати комплексну перевірку. Комплексна перевірка – це перевіряє все. Під час останньої перевірки перевіряльники вирішили замінити незручного керівника на нового, яким, за словами працівників «Укрпошти», призначили жінку пенсійного віку. Як таких претензій в них немає, то їх майже сильно сердить. Вони не можуть до нього добратися, тому що немає за що його зацепити. Немає. Приписують якісь гріхи, будемо старати попереднього керівництва, попередніх керівників. Чогось туди, як доказуємо, що він тут не про чому, тоді заспокоюються, тоді шукають інші якісь причини. Замінити керівника, не маючи на це ніяких підстав, незаконно, наголошують правозахисники. А трудовий контракт, підписаний директором Закарпатської дирекції «Укрпошти» на 5 років, не може бути розірваний, якщо тільки це не за взаємною згодою та чітко прописаними і доведеними причинами невиконання своїх посадових обов'язків. Є діючий відповідний контракт. На основі проведених тих перевірок зі слів керівництва до Закарпатської дирекції «Укрпошти» жодних порушень не було встановлено відповідну перевірку, а проведено певно якогось іншого очільника виконувати обов'язки Закарпатської дирекції «Укрпошти». Тому, якщо таких відповідно позицій є, то жодних підстав щодо звільнення діючого директора відсутні. У свою чергу керівник Закарпатської дирекції «Укрпошти» добровільно звільнятись наміру немає. Каже, зробить це тільки, якщо його про це попросять самі працівники. Однак останні підтримують свого директора та готові в разі потреби відстоювати його навіть у Києві. Від сьогодні в Україні на чверть зросли тарифи за електроенергію. Це вже останній з 5 етапів підвищення ціни. До прикладу, за 1 кВт доведеться викласти 90 копійок, при умові, що за місяць ви не перевищили ліміту 100 кВт. Кому не вдасться зекономити, сплатить 1 гривню 68 копійок. Детальніше про це у сюжеті Тетяни Легези. З початком весни почало діяти останнє, 5-те підвищення ціни за електроенергію, заплановане Нацкомісією ще у 2015 році з метою приведення їх до собівартості. І відтепер споживачі платитимуть за використану енергію за 2 блоками, а не 3, як це було до сьогодні. Вся електрична енергія, яка буде спожита до 100 кВт-годин на місяць, буде сплачуватися за тарифом 90 копійок за 1 кВт. Все, що понад 100 кВт-годин на місяць, буде сплачуватися за тарифом 1 гривня 68. Тарифи будуть однакові як для сільського, так і для міського населення. При цьому для соціально незахищених верств населення буде діяти інший тариф. Багатодітні сім'ї або ж для людей, які проживають в гуртожитках і розраховуються за загальним обліком, весь обсяг спожитої електричної енергії буде розраховуватися за ціною 90 копійок за 1 кВт. Хто не погоджується оплачувати такі тарифи, має можливість їх оскаржити у судовому порядку. Адвокати застерігають, що ймовірність виграти суд мізерна, а сплачувати за новими тарифами громадяни почнуть уже із квітня. Тому вже зараз, у березні, варто подумати, як заощадити. Щоб не влетіти в копійку при сплаті тарифу за електроенергію, експерти дають декілька простих правил. Не залишати увімкненими в розетках електроприлади, використовувати енергозберігаючі лампочки та встановити нові лічильники. Вони допоможуть використовувати вдвічі дешевший нічний тариф. Подорожувати у міжміському транспорті пенсіонерам від сьогодні доведеться за повну вартість квитка. Хоч закон про перевезення пільгових категорій громадян ще все діє, гроші на його фінансове забезпечення так і не дійшли до перевізників, тож вони змушені йти на такі крайні дії. Однак це не стосується всіх пасажирів пільгових категорій з перевезення. Хто ж подорожуватиме безкоштовно, а кому доведеться платити повну вартість, намагалися дізнатися наші кореспонденти. Перший день весни приніс неприємну новину для людей пенсійного віку. Ще вчора на автостанції Ужгород, пред'явивши посвідчення пенсіонера, людина могла скористатись правом на пільгове перевезення. Однак сьогодні такі привілеї для пенсіонерів відсутні. Хочеш доїхати до Мукачева або ж іншого населеного пункту області – плати повну вартість квитка. При
Причиною відмови перевозити певну пільгову категорію громадян перевізники пояснюють дуже просто. Держава хоч і врегулювала на законодавчому рівні перевезення пільгових категорій громадян, однак забула подбати про головне, а саме компенсації за такі перевезення, яких перевізники вже давненько не бачили. Ми єдинственна фірма, яка возила півроку збиток собі і возить уже років 5, не отримуючи жодної гривні компенсації з бюджету. Хоча по законодавству зобов'язані нам компенсувати за кожного пільговика. Підприємці скаржаться, далі возити пільговиків за власний рахунок – це не тільки нічого не заробляти, але й навіть не відшкодовувати собі витрати на амортизацію транспорту. Та говорити про всі категорії пільговиків тут недоречно, кажуть підприємці. Та наголошують, вони й надалі перевозять за власний рахунок інші категорії пасажирів. Ми підтримали рішення ради перевізників возити лише 6 категорій. Тобто ж інваліди першої другої групи, учасники бойових дій, учасники АТО і все. Поки нам державний бюджет не почне відшкодовувати за перевезення коштів. Дізнавшись у касах автовокзалу повну вартість квитка, людям літнього віку залишається тільки обурюватись і, не маючи іншого виходу, купувати квиток. Що важко так? Дорого виходить, все. А їздити треба хоча б через день, через два, бодай дитині одежу принести. Їсти щось принести таке, що дитина любить, бо ну, дають в лікарні, але піддержати трошки краще треба. Пенсіонер, що мене, 1500, навіть 1450. Пенсія. Зі свого боку, керівництво автовокзалу каже, ціну за квиток вони не регулюють, в тому числі пільгових категорій громадян. Все вирішує сам перевізник. Більша частина людей вже відноситься до цього з порозумінням, тому що практично у 2016 році жоден перевізник ні приміського маршруту, ні міжміського маршруту не отримував кошти за відшкодування за перевезення пільгової категорії населення. За іронією, в цій ситуації шукати крайнього дуже складно, адже це замкнуте коло, з якого є тільки б здавалось один вихід – необхідне фінансування. Перевізники не заперечують, вони порушують закон, однак просять владу його теж не порушувати та компенсувати їм всі витрати за перевезення пільгових категорій населення. На Закарпатті до 8 років позбавлення волі засудили контрабандиста кокаїну, якого затримали працівники СБУ ще минулого року. Тоді у громадянина Румунії після перетину кордону України вилучили майже 30 грамів кокаїну вартістю майже 110 тисяч гривень. Співробітники спецслужби встановили, що раніше іноземець уже ввозив до нашої країни 20 грамів наркотику, який він купував в Іспанії. Тячівський районний суд визнав контрабандиста винним у скоєнні злочинів. Апеляційний суд Закарпатської області залишив вирок без змін. Прикордонники Чопського загону знайшли у мікроавтобусі «Мерседес» громадянина Румунії понад 1000 пачок цигарок. Правоохоронці спільно із митницею виявили 1030 пачок цигарок «Ротманс» та «Парламент», приховані по всьому периметру стелі у салоні мікроавтобуса. Тютюнові вироби і автівку вилучила митниця. Загальна сума оцінки збитку, який зазнав власник цигарок, сягнула понад 120 тисяч гривень. У Виноградові люди б'ють на сполох. Вулицею Ардовецькою, що веде до кордону, щодня проїжджає більше сотні вантажівок. Мало того, що дорога абсолютно не пристосована до проїзду великовагових автомобілів, руйнуються і будинки місцевих. Більше про цю проблему розкаже Олександра Балух у наступному сюжеті. На вулиці Ардовецькій у напрямку кордону та у зворотній бік не припиняється рух вантажних автомобілів, скаржаться жителі Виноградова. На перехресті з вулицею Чкалова, коли в один і той же час тут зійдуться кілька далекобійних автівок, виникають великі затори. А від цього потерпають не тільки водії, а й пішоходи, адже в обох напрямках тут немає ані тротуарів, ані жодного переходу. Оскільки будівлі знаходяться у кількох метрах від цієї дороги, кожен приїзд вантажівки нагадує землетрус, скаржаться люди. А на стінах їхніх домівок з'являються тріщини. Деякі будинки уже руйнуються. Кожні 5 хвилин тої фури їдуть, зупинки ніякої немає. Сюди ходять 100 машин, то цих фур, то мінімум. По 3-4, я по цій вулиці живу, то трясеться, хата трясеться. Ще одна проблема, яку вважають наслідком попередньої – жахлива дорога. Ями тут на кожному кроці, а вантажівки, які їздять вулицею, ще більше їх розбивають.
Більшу дорогу треба зробити. У нас тут дороги взагалі погані. Везде погана дорога. Дороги всі вбили, ще були хоч гарні дороги, доки не їздили фури, а тепер як їздять, то все. Дороги все розбивають, на машині малі не можеш проїхати. Люди ж запевняють, якщо автошлях не почнуть ремонтувати, а вантажівки продовжуватимуть свій рух через вулицю Ордовецьку, дорогу місцеві жителі перекриють. У Хустці громада нарікає на відсутність закладів для проведення дозвілля молоді. Минулої п'ятниці відбулось перше у цьому році засідання сесії Хустської міської ради, наприкінці якого до депутатів звернулася місцева жителька розглянути проблему. За її словами, такий стан справ впливає і на криміногенну ситуацію у місті. Останні події цьому доказ, переконана жінка. Тему продовжить Вікторія Василинець. Про резонансне вбивство у Хусті говорять усюди, адже подія вразила своєю жорстокістю. Є вже кілька версій причин трагедії. Зокрема, недостатня кількість закладів для відпочинку та розваг молоді – одна з них. Пані Вікторія прийшла на останнє засідання сесії Хуської міської ради, аби донести це до депутатів. Після того, як сесію закрили, жінці надали слово. Шановні депутати, що це нормальна родина і, в принципі, непогані діти, абсолютно непогані. Я себе дуже добре було, щоб в місті був каток, щоб в місті був басейн, дискотека обов'язково. Хустянка каже, в місті нема центру для дозвілля, де підлітки та молодь могли знайти заняття. Я прочитала, що ви маєте 30% надходжень. Займіться тим, щоб наші діти не їздили на каток Виноградово, на танці Виноградово, в Тячево, Апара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 парapar Сусіди, які живуть по сусідству з родиною, досталася трагедія такої ж думки. Кажуть, якби для дітей було більше цікавих розваг, культурних та спортивних закладів, то все було б інакше. Діти повинні якось самоутвердитися в школах, допустимо, там вони учаться, вони приносять їде досух Хусті дітям, нема де. Оскільки молодь вештається вулицями і немає чим корисним зайнятися, вона шукає розваг в іншому. Наркотики наразі найбільш обговорювана місцевими причина нещодавнього злочину, хоча поки експертизою не підтверджена. Я в цьому впевнена, тому що наш мікрорайон так і називають, ну, не знаю на українському, клоак наркоманів. У нас є такий стадіон у США, і там вечором можна побачити, які там дітки збираються. Юнаки та дівчата про наркотики говорять неохоче, на камеру взагалі відмовляються. Однак підтверджують той факт, що такі речовини у Хусті дістати не проблема. Ти думаєте, що поширено? Що хтось вам пропонував? Так. Да? Покурити, понюхати? А так, було діло. Третя причина резонансного вбивства, яку першочергово розглядали як жителі, так і правоохоронці, це участь у смертельній грі «Синій кит», що шириться інтернетом у соціальних мережах. Нагадаємо, у ході слідства поліція таку інформацію спростувала. І до теми. Прокуратура встановила, що дитячі майданчики Ужгорода не відповідають вимогам безпеки через бездіяльність міської ради і вживає заходи щодо забезпечення прав дітей на безпечне дозвілля. У листопаді минулого року наш канал висвітлював проблему дитячих майданчиків, а це питання під свій контроль взяли громадські активісти. Зараз же прокуратура встановила, що вони не відповідають вимогам безпеки. Більш того, не визначені навіть балансоутримувачі та підприємства, щоб були б відповідальники за такі об'єкти у місті. Тож прокуратура пред'явила адміністративний позов до суду про визнання протиправної бездіяльності міської ради Ужгорода з питань проведення робіт із технічної інвентаризації та паспортизації дитячих майданчиків міста. Окрім цього, закарпатська прокуратура затримала при одержанні $2000 хабара оперуповноваженого Ужгородського відділу поліції. За гроші обіцяв правопорушнику не притягувати його до кримінальної відповідальності. Зараз із правоохоронцем проводять першочергові слідчі дії. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна. Хоча, як показує практика, про будь-які гучні справи після розголосу згодом забувають. Тож, яке покарання призначить порушнику насправді, покаже тільки час. Обласні депутати говоритимуть про те, як виконуються регіональні програми із ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування на 2015-2018 роки. Протягом минулого року реалізація програми здійснювалася у межах коштів, виділених із обласного бюджету та ліміту фінансування, доведеного Укравтодором службі автодоріг у Закарпатській області.
До прикладу, у прес-службі обласної ради повідомляють, що на 1 січня 2017 року ліквідовано ямковість на 1500 кілометрів доріг, при тому, що загальна кількість майже 64 тисячі. Обсяг фінансування на дороги минулого року склав 75 мільйонів 300 тисяч гривень. Котельня є, тепла нема. У Воловці ще 2 роки тому фірма-підрядник місцеву газову котельню переобладнала під твердопаливну, провівши відповідні технологічні реконструкції. Дешевше тепло мало б надходити до районної лікарні та школи, втім у районі дозвіл на запуск котельні досі не дали. В чому проблема, розбирались мої колеги. Це стара газова котельня, яка раніше забезпечувала теплом чи не увесь Воловець, та з часом обладнання свій ресурс вичерпало. Втім, знайшлась фірма, яка взялась котельню переобладнати під твердопаливну. Зараз тут стоїть сучасний потужний котел, що працює на щепі. У нього така потужність 1500 кВт, що він пів Воловця можна практично всі державні установи можна забезпечити опаленням. У переобладнання котельні фірма вклала більше 6 мільйонів гривень. Весь опалювальний сезон місцева школа та лікарня, між якими і побудована котельня, могли б отримувати альтернативне тепло. Проблема в тому, що дозвіл на запуск котельні в районі не дали. Школа, лікарня, вони не нашого підпорядкування, вони підпорядкування районного. І тому договір на опалення вони мали заключати про район, про що ми людей попередили. Загальна протяжність трас, наскільки я знаю, близько 1 кілометра. Траси утеплені, планували, що підключимося, як піде котельня, підключимо ще дитячий садочок, він тут поряд недалеко, ну, буквально, може, яких 400 метрів. Знаю, що хочуть і до цього часу мають бажання підключитися до котельні і отримати дешевше тепло. Пенсійний фонд, він також тут поряд. За словами директора підприємства, в районі їм не дозволяють навіть запропонувати свої послуги. І це вже тягнеться у нас із травня 2015 року. Відповідно, вже майже 2 роки. В травні буде 2 роки. Кожен місяць селищна рада отримує орендну плату. Плюс сплачуємо за оренду земельної ділянки. Ці 2 роки просто відписки нам пишуть. Я не кажу, що я на них тисну, що мені треба підписати угоду з нами на постачання теплової енергії чи ще якісь моменти зробити. Нам треба дати можливість запропонувати свою послугу. І вже по результатам розгляду цієї можливості прийняти для себе рішення, чи їм цікаво з нами працювати, чи не цікаво. Напевно, якісь власні амбіції або очікування по отриманні якихось додаткової вигоди по цьому проекту. Більше, якби, ну, за весь час діяльності цієї котельні, яку ми взяли в оренду, за яку сплачуємо оренду плату селищній раді, мотивації не підключати нас я не бачу. За поясненням звернулись до голови Воловецької РДА Валентини Рогової. Відповідь отримали наступну. У них ще не затверджені тарифи. Ми навіть не знаємо, які тарифи в них будуть. Що вони можуть пропонувати? Ми ж не знаємо навіть, який тариф буде. На що ми маємо оголошувати тендер? Значить, має бути цінова пропозиція. Ціни нема. У будь-якому випадку вартість альтернативного тепла буде нижчою, адже на блакитне паливо нині ціни захмарні, кажуть на підприємстві. Втім, поки нема дозволу на запуск, вирахувати її не можуть. Зараз виходить таким чином, що нам потрібно дати фізичну можливість запропонувати тариф, по якому ми будемо надавати послугу з теплопостачання для школи. Зможемо його порахувати, коли ми будемо приєднані до їхньої мережі. І тоді ми врахуємо оплату праці, транспортування і ті всі моменти. За приблизними підрахунками місцевих, економія бюджетних коштів була б значна. Вартість їхнього опалення для об'єкта мала бути на 10% нижча, ніж вартість газу, який використовується на опалення даного об'єкта, за мінусом і ще мінус. Даному організації не треба буде оплачувати своїх операторів, своїх котелень. Не треба утримувати котельню, не треба заключати договір на її обслуговування, не треба платити гроші за повірку газового лічильника. Тобто, виходить, чимала економія. Вони прикидали, виходила економія для бюджету, для даного об'єкта, десь процентів до 20. За словами голови РДА, вони теж сподіваються, що всі проблеми до наступного опалювального сезону будуть вирішені і державні установи отримують дешевше тепло.
Сьогодні на Закарпатті рівень води у річках може піднятися ще на 1,5 метра. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій попереджають про нову хвилю паводку. У зв'язку із очікуваними опадами і таненням снігу, 1 березня вода на річках області може піднятися від 0,5 метра до 1,5. Хочете отримати неймовірний заряд енергії? Вирушайте в Ущорну. Над селищем на полонині Красно знаходиться одне із енергетично найсильніших місць України. Такими крутосхилами веде дорога від селища Ущорна до Полонин. Хтось долає її пішки, та нам пощастило з провідником на колесах. У нашому розпорядженні позашляховик, за кермом досвідчений водій. Ця дорога веде на полонину Красна. На шляху величезні колії, частина дороги підмерзла, на окремих ділянках снігова каша. На різких поворотах машину заносить, колеса буксують. Для любителів тріалу це те, що треба, а от кому екстремне до вподоби, варто запастись валеріанкою. Однак краще так, ніж ніяк. Як виявилося, раніше тут взагалі дороги не було. Вона відновлена, вона була зруйнована, але відповідно своїми силами вже ці люди, що там займаються на цій полонині, відновили дорогу своїми силами. Пан Василь погоджується, було б добре шлях зробити проїзним для будь-якого виду транспорту. Так, дуже би треба, було б цікаво. І розвивався туризм. А туризм тут і справді можна розвивати. Вже на гірських схилах лижники та сноубордисти від малого до великого. На полонині Красна вже другий рік поспіль проводять гірськолижні змагання. Катаються любителі екстриму тут, допоки лежить сніг. Та наша ціль – дійти до вершин. Коли сил уже майже не залишилось, допомогти нам зголосився місцевий рятувальник з 37-річним стажем. З цікавими розповідями час минає швидко, підніматись стало легше. І ось ми вже на горі. Чудові краєвиди варті витрачених зусиль. Ми зараз знаходимося на полонині Красної. Не червона, а іменно красна полонина. Названа первопоселенцями нашого краю. Ну а історія Карпат такова. Карпати начисляють від 30 до 80 мільйонів років. Це Карпати тягнуться 2000 кілометрів, вони починаються в Польщі і закінчуються в Румунії. А наші українські Карпати все тягнуться 240 кілометрів. Про гори пан Юрій знає немало. Є главні дорозійні хребти. Це перший, найвисоковірний хребет – це Чорногірський хребет з вершиного Верла. Потім іде Свідовецький хребет, от там, з вершини Близниця. Ну, і йде Горганський хребет з вершини Сивуля. А Красна – це віддільний хребет. За своє життя побував на багатьох вершинах, можна сказати, відчув Карпати зсередини. Перед нами, отам, де невеличке, то Мала Климова. Далі Велика Климова, 1495 метрів. Далі йде Сиглянський, далі йде Бойкиня і входить прямо ж на Колочав. От такі вершини, основні вершини Краснянського хребта. А ще розкрив нам пан Юрій таємницю вершини, назва якої у перекладі означає «та, що відкриває верхні двері». Ось цю вершину називають Гавось Гавор. Фактично її вважають початком полонини Красної. Тягнеться хребет аж до села Колочава. Як виявляється, на цій вершині одне з енергетично найсильніших місць України. Для того, щоб верхні двері відкривалися, треба пропустити енергію космоса. Кілька простих рухів, і ми отримали неймовірний заряд енергії. Енергію космоса пропустили вниз, по собі вниз, і там видихнули. Брали, і теж так само в чашечку. І випустив так. Сповна відчувши енергію гір, настав час повертатись. Та заряду бадьорості вистачить до наступних сходжень. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 1 березня. І вже завтра у часі ви побачите. Герої Небесної Сотні. День відкритих дверей. Проблема із відходами. Сміття замість підсніжників. Отрутохімікати. Загроза здоров'ю. Це все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини дивіться на нашому каналі у мережі YouTube та у соціальній мережі Facebook. На все добре!